Мета спартакіади – не тільки виявити найкращих у різних видах спорту, а й вселити впевненість у майбутньому людям, які постраждали на виробництві, допомогти їм адаптуватися у суспільному житті. Люди наші повні життєвої енергії, і вони думають про майбутнє, про те, що на сьогоднішній день біда, яка їх настигла, це не саме головне, а головне те, щоб вони були живі, здорові і активно брали участь у громадському житті нашого міста, нашої області і своїх регіонів області, там, де вони проживають. Учасники спартакіади змагалися у 6 видах спорту. Так, в одному з різновидів баскетболу «Бомбаскеті» перемогли канівчанин Ігор Сасько та Ніна Анохіна з Черкас. Змагання з настільного тенісу серед жінок виграла Галина Копко з Умані. У чоловіків найсильнішим став смілянин Геннадій Романенко. У дарці найкращі результати показали Назар Поліщук з Умані та представниця обласного центру Людмила Зіньківська. В армреслінгу чоловіки змагалися у двох вагових категоріях. У вазі до 70 кілограмів переміг Юрій Суменко з Черкаського району, а у вазі понад 90 кілограмів найсильнішим став уманчанин Павло Сегеда. У турнірі шахів перше місце посів Юрій Панасенко з Черкаського району. Змагання шашок виграв представник Христинівщини Богдан Лизун. По результатах цих змагань буде сформована команда області, яка буде захищати честь свою у місті Алуш на базі Олімпійського резерву. Ці змагання відбудуться в Алушці. Якраз у ці дні збірна Черкаської області бере участь у всеукраїнській спартакіаді «Сила духу». Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.